Як ти ставиш себе таких ганебних ресторанців, коли все ламають, і потім матч тебе будеш жиш? До ганебних ресторанців? Вельми добре! Я удільнюю, що у таких, як ти кажеш, ганебних ресторанціях... А що треба зробити, щоб потрапити у фонд президента? Добре вчитися. Ой-ой-ой, я зайшла, вам дозволили заїхати, а ми на тролейбус їхали, нам не дозволили. Ось одразу бачиш, що все підтасується. Чим менше чиновників, тим легше.